У нас в сховищі знаходиться 8 залів, ми знаходимося в одному з них. Взагалі сховище розраховано на 705 осіб. В одній зі шкіл Дніпра перевірили укриття та впевнились у його доступності. Тут є все необхідне для комфортного перебування під час небезпеки. Все добре, все обладнане, повністю працююче укриття, яке має вентиляцію, запасні виходи, обладнане лавками, водою, медикаментами, куточками для дітей. Все працює, все добре. Також у цій школі в результаті ворожого ракетного удару вибило вікна. Наразі вже виконані усі необхідні заміри і вже незабаром встановлять нові вікна. Далі чергова відвідала незвичну локацію, яка з'явилась у самісінькому центрі міста. Нетипова будова, яка здивувала велику кількість містян – це пересувна виставкова галерея. Саме сучасне мистецтво. У нас 128 митців з 10 країн, в тому числі з України, які якраз представили роботи на тему тимчасовості. Це, знаєте, як той стан, в якому ми зараз перебуваємо, така невизначеність, стан, неможливість планувати, але вночі розуміння того, що війна так само тимчасова. Культурний простір МОД приїхав до Дніпра з Києва. Двоповерхова будівля складена з 27 контейнерів-модулів. Тут виставлені роботи світових та українських художників. Ми бачимо великий сенс показати цю виставку не лише в Києві, а також українськими містами, тому що українці мають це побачити. Да, це дуже важливий проєкт, який створений про той стан, в якому ми зараз перебуваємо, знаєте, про такий стан тимчасовості. Чому саме Дніпро? Тому що саме Дніпро нам допомогли саме в організації, да, і дуже нас підтримали в цьому. Тут також проведуть серію кінопоказів і лекцій. Далі організатори планують показати виставку в інших містах України та за кордоном. Остання локація чергування – музей історії Дніпра, колекція якого поповнилась новим експонатом. Це гелікоптер, російський транспортно-бойовий гелікоптер Мі-35М, що був збитий на території Херсонської області. Відома точна дата його збиття – це 19 березня 2022 року. Він є свідком російських злочинів і тому, безсумнівно, є цінним експонатом для нашого музею. Це найгабаритніший експонат, який наразі є у колекції. Це музей, в якому жодного купленого експонату немає. Тобто всі експонати, які знаходяться в цьому музеї, це експонати, які перенесли наші містяни, жителі нашого міста. А зараз, сьогодні ми саме подивилися, як формується експозиція, яка буде відображати цю страшну війну. Саме такі експонати, кажуть у музеї, допоможуть нащадкам зрозуміти реалії нашого сьогодення.